Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про відмову збірної України з дзюдо від участі на юніорському чемпіонаті світу. З нами на відеозв'язку головний тренер збірної України з дзюдо Віталій Доброва. Пане Віталію, вітаю вас. Вітаю. Така подія знакова, юніорський чемпіонат світу. Які ж причини відмови? Ну, причина банальна, тому що за декілька днів до реєстрації учасників було допущено спортсменів з Росії під нейтральним статусом, так звані Athlete International Neutral, там 7 спортсменів. Коли ми промоніторили, виявилося, що один з них військовослужбовець, чи який ще буквально 2 місяці по тому виступав на чемпіонаті світу серед військових. І тобто наша федерація тримає на позицію бойкотувати змагання в їх приємні. Тому було зібрано президію федерації, на якій було прийнято рішення не приймати участь в цих змаганнях. Так, кардинальне рішення, яке не підлягає зміні, так? Так, тому що я вважаю, що ми не повинні змагатися з росіянами, з білорусами, тому що кожне наше змагання, також це буде їх легітимізація в спорті, впевнення, що вони можуть бути серед нас, серед нормальних країн, тобто якщо з ними змагаємося, то знали, що вони можуть з ними змагатися. Враховуючи, що в нас ще чемпіонат Європи у Франції, і серед дорослих є ціни на Олімпійські ігри, тому не хотіли б давати привід, щоб потім казали, ви що в Португалії вже з ними змагалися, чому зараз не змагаєтеся і так далі. Так, також в той час Світова Федерація постійно умовляє, скажімо так, вийти на змагання разом з росіянами, що є таким також відштовхуючим фактором. Так, зрозуміло. Як ви дізналися, що там буде команда росіян? Від кого, за скільки, за який час? Зналися за 3 дні реєстрації, вона відкрита і кожен може побачити цю реєстрацію, побачили, що там є атлети з Росії, потім почали моніторити і побачили, що один з них чинний військовослужбовець. Організатори допустили їх до турніру під нейтральним стягом. Чому так відбулось? Чи не є це явним порушенням? Це не є порушенням, тому що є рекомендація Міжнародного олімпійського комітету допускати спортсменів Росії саме під нейтральному статусі. Тобто таку абревіатуру вони придумали Athlete International Neutral. Саме під цією абревіатурою, без свого прапора та інших атрибутів, національних атрибутів, вони можуть виступати на світових змаганнях під рідною Федерації дзюдо світової. Пане Віталію, чи відмовився ще хтось, окрім нашої збірної? На жаль, ні, це тільки наша відмова, тому що досить така у нас федерація специфічна, сильна проросійське лобі, і, як скажімо так, ще Світова Федерація це робить заявки росіян, як це на чемпіонаті в Катарі останній день, то зараз це було там, за 2 дні до завершення реєстрації, коли вже квитки на літак, заброньовані готелі, і, тобто ніяка з делегацій не зможе допомогти в даній ситуації. Я знаю, що ви вже не вперше відмовляєтесь від участі у змаганнях, де допускають росіян. Минулого року в Монголії турнір збірна України відмовилась. Цього року чемпіонат світу в Катарі, зараз Португалія. Що кажуть у Міжнародній федерації дзюдо про це? Міжнародна федерація дзюдо не задоволена нашими рішеннями. Вимагають вони нас, скажімо так, тягнути і умовити виступати разом з росіянами, навіть готові сплачувати всі і витрати навіть на літак, на готель. Але я ж кажу, що зараз поки що немає точного рішення Міжнародного олімпійського комітету щодо виступу росіян та білорусів в Олімпійських іграх. Я вважаю, що нам не потрібно треба виступати, треба тримати чітку позицію. І, ну, якщо це можливо, бойкотувати змагання, не приймати участь саме з тих змаганнях, де вони є. Плюс боротися з тими методами, які це можливо. Наприклад, зараз цього спортсмена, який військовослужбовець, вони зняли з реєстрації з того, як ми надали факти, що він приймав участь в сфері світу серед військових, посилання інтернет, де він в військовій формі, його було знято з участі. Пане Віталію, чи може ця відмова негативно вплинути якось на подальшу долю нашої збірної? Ну, я скажу так, що все ж таки це юніор чемпіонат світу, ну, на такі важливі змагання. Молоді спортсмени пропускають ці змагання, але ми повинні, скажімо так, тверезо розмірковувати, що в країні йде війна і проявлення росіян, русів в спорті – це їх повернення до нормального, скажімо так, життя. І наша участь в змаганнях буде їх легітимізацією, якби, там, визнанням, що вони можуть серед рівних у цивілізованому світі. На мою думку, треба максимально, скільки це можливо, утримуватися від цього.
І цікавить також реакції, які надходять нашій збірні щодо відмови. Що говорять спортсмени, суспільство, ваші колеги? Ну, то думок різних дуже багато насправді. Хтось вважає, що потрібно виступати, їхати і бити їх, там доводити силу на татамі, там якось. Я вважаю, що це не потрібно змішувати, все це спорт і війна, це зовсім інші. Казати, що там наша війна, це, ну, скажімо так, такі трошки, мабуть, ну, невірно, або навіть пустослові. Війна, знаємо, повинні силами боротися, якби ми можливо, саме на такому фронті. Політичному, ну, дипломатичному, не допускати їх ніде, тому що ми бачимо, як різні спорту їх допускають, і навіть, ну, деякі види спорту змагаються з ними, і, ну, на мій погляд, це не дуже добре, ну, в даній ситуації. Підтримують спортсмени, деякі прийняли зрозуміло, деякі, звісно, розчарувалися, ну, розстроєні тим фактом, що не будуть виступати, але все ж таки всі повинні розуміти, в якій зараз ми ситуації виходимо, що повинно бути найважливіше в даний момент. Дійсно, нам зрозуміла ваша позиція. Кілька днів тому ми дізналися, що російських паралімпійців допустили до паралімпійських ігор у Парижі 2024. Чи є якась реакція паралімпійської збірної України, зокрема дзюдоїстів-паралімпійців? Ми ще не спілкувалися на цю тему з керівництвом паралімпійської збірної. Там ще поки допущено, але нема чітких формулювань, як вони будуть допущені, за яких умовах. Тільки поки що одне, що вони будуть виступати під також правильному статусі без прапора та без гімна. А будуть ще якісь додаткові умови, невідомо. Зрозуміло. Які є варіанти в Міжнародного олімпійського комітету щодо допуску росіян до Олімпійських ігор в Парижі? Коли буде вже остаточне рішення щодо Олімпіади? На жаль, зараз ми бачимо, що Олімпійський комітет намагається все ж таки просунути честь росіян та білорусів в Олімпіаді. Ну, скоріш за все, це буде саме той нейтральний статус, без прапору, без іншої національної атрибутики, але будуть, чи будуть якісь додаткові умови, якось підпис декларації, чи ще там інші, ну, там, про непідтримку війни чи інше, поки що невідомо. Ну, за тією інформацією, що маю я, то в жовтні це повинно вже бути якесь остаточне рішення, остаточне формулювання щодо їх участі на Олімпіаді. Тоді, можливо, і ми змінимо свою позицію, якщо це буде остаточне рішення Олімпійського комітету. Пане Віталію, також цікаво, які перемоги і здобутки має наша збірна взагалі за час війни. От є чим нам пишатись, похизуватись? Ну, звісно, в першу чергу це перемога Богдана Ядова на чемпіонаті Європи минулого року в Софії. У нас ще 6 років було переможців, ну, серед чоловіків на чемпіонаті Європи. Зараз ще триває олімпійська кваліфікація, досить наші спортсмени виступають. Це в першу чергу Артем Лисюк, Дільшот Матов, Дар'я Білодід, Єлизавета Літвиненко, Яків Хамо, Юлія Курченко, які здобувають олімпійські бали і зараз знаходяться в зоні потрапляння на Олімпійські ігри. Ну, навіть останні вихідні в Празі відбувався відкритий континентальний кубок, де наша збірна здобула також це рейтингове змагання в відборі на Олімпіаду, де наша збірна здобула 3 медалі: золото Євген Балєвський, срібло Савицький та бронза Олексій Єрсов. Тобто, ну, враховуючи нинішні обставини, команда тримається, спортсмени тримаються, тренуються, підтримують та досить показують результат. Зараз основне це, звісно, кваліфікація на Олімпійські ігри. Сподіваюся, що нам вдасться здобути 5-6 ліцензій для участі в Олімпіаді в Парижі. Дійсно, нам є чим пишатись, є ким пишатись, наші спортсмени молодці. Хочеться дізнатись про подальші дії та плани нашої національної команди. Можливо, до якихось змагань найближчих ви готуєтесь, які наперед маєте плани? Звісно, вже 3-5 листопада у Франції в Монпельє відбудеться чемпіонат Європи, який дає ліцензійне на Олімпіаду, дає рейтингові бали. Тобто команда готується. З 22 жовтня ми заїдемо в Конча-Заспу на заключний стрім. І також 21 жовтня у Києві чемпіонат України, де буде перегляд найближчого резерву, скажімо так, вже тренерів, які з прицілом на наступний рік, які зможуть поповнити нашу основну. Тобто робота триває, тому, я скажу, зважаючи на поток мови. Це добре, федерації, міністерства, олімпійського комітету тримаємося на плаву. Як підтримуєте моральний бойовий дух наших спортсменів у цей не такий простий час для України? Звісно, це не дуже просто, але намагаємося спілкуватися, намагаємося мотивувати, навіть ставлячи в приклад наших воїнів, яким набагато важче, ніж спортсменам. Ну, різні спілкуємося, у когось родини, для когось мотивація це дружина, діти, для когось мотивація це мрії, пожиття, там перемога або Європи. В принципі, ну, немає з цим проблем. Насправді важко, складно, але я ж кажу, що всі тримаємося, всі
рухаємося, намагаємося не опускати руки та доводити свою силу там і на світі. Ми бажаємо найближчих перемог, найвищих висот досягати нашим спортсменам. Ми пишаємося нашою збірною. Нехай все буде Україна і ви будете переможні. Дякуємо вам за це. Дякую, слава Україні! Героям слава! Нагадую, ми сьогодні говорили про відмову збірної України з дзюдо від участі на юніорському чемпіонаті світу. З нами на відеозв'язку був головний тренер збірної України з дзюдо Віталій Доброва. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».